дуже актуально відкриття класу безпеки, тому що з самого маличку ми маємо вчити дітей, як поводити себе в небезпечних ситуаціях, як поводити себе при знаходженні мін або якихось вибухонебезпечних предметів. Відбулося відкриття класу безпеки. Тому що почати почав, треба позвонити 101. І якщо ми йдемо по вулиці, ми там приїхали до бабушки, дідусі на дачу, і йдемо гуляти по полю, там може лежати міна або розтяжка.